Панкратіон у Нацгвардію. Спортсмени Федерації панкратіону України взялись тренувати бійців Національної гвардії. Експериментальний проект стартував на початку липня на базі двох підрозділів. Одним з перших олімпійський вид єдиноборств почали опановувати військові з Миколаєва. Долучитися планують і інші міста. Про перше тренування розповість Інна Примак. Як нападати, захищатися від ударів, вибивати з рук зброю. У цьому залі бійців Нацгвардії почали вчити панкратіону, давньому олімпійському виду єдиноборства. Спортсмени розповідають про усі його тонкощі. Дивіться, є, наприклад, елемент мельниці, да, млинки українські. От якщо я отак буду витягувати, я ніколи в житті не піднімусь. А млин виконується, ділиться партнер пополам і, відповідно, відбереться набагато легше. На перше заняття запросили кілька десятків хлопців. Їх вчать досвідчені інструктори, серед них із Кіровограда. Ми з бійцями Національної гвардії відпрацювали елементи ударної техніки, захисту від ударів, роботи зі зброєю. Бійці налаштовані на результат. Я думаю, що ми справимося з цим завданням на відміну. Спортсмени розповідають, для бійців підготували спеціальну програму. Тренують так, аби набутими навичками вони змогли скористатися на практиці. Результатами пілотного заняття лишились задоволені обидві сторони. Тренування пройшло на досить високому кваліфікаційному рівні. Щиро вдячні даним інструкторам за проведення тренування і маємо надію, що ми подальше будемо співпрацювати в цьому році. До проекту планують долучитися і військові з інших міст. Інна Примак, день за днем.